про створення підприємства в Україні, оголосив французько-німецький конгломерат КНДС. Про це повідомили на сайті компанії. КНДС – один із найбільших збройних конгломератів у Європі. У портфоліо броньовані машини, танки, артилерійські установки, боєприпаси і інше. Флагманський продукт – танки «Леопард», артилерійські установки «Цезар». У повідомленні йдеться, КНДС відкрила у Києві дочірню компанію із назвою KNDS Ukraine LLC. Будуть виробляти в Україні артилерійські боєприпаси, запчастини до них. Підтримувати співпрацю між державними установами України та українським оборонно-промисловим комплексом. Відкриття компанії в Україні дає можливість проводити технічне обслуговування, ремонт та капітальний ремонт наданих систем Збройних сил України.